Доброго дня, мене звати Інна, це моя доня Поля. І ми змушені були переїхати з Харкова до Полтави, так як наче почалася війна в Україні. Росія вторгнулася на нашу територію. Я мати-одиначка. На момент війни я була в декретній відпустці. Зараз декретна відпустка закінчилася, але в садочок я не можу дитину влаштувати, так як не беруть, тому що я не працюю. Немає на кого її залишити. І нам тяжко в цей момент. Я вас благаю про допомогу. Настала зима, і ми приїхали до Полтави, живемо на зйомній квартирі. Велика орендна плата. І тому мені потрібні гроші, щоб оплатити цю квартиру, а також нам з донечкою на теплий одяг, продукти харчування. Для цього нам потрібні гроші. Дякую.